ніч на 27 квітня у Довгинцівському районі сталася пожежа. Вогонь швидко охопив дерев'яні конструкції та майже повністю знищив приватний будинок. У пожежі загинув 63-річний чоловік. Надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку по вулиці Разінкова. За вказаною адресою було направлено рятувальників 26-ї та 14-ї державних пожежно-рятувальних частин на двох пожежно-рятувальних автомобілях. Вже о 1:10 рятувальникам вдалося локалізувати полум'я, а повністю загасити пожежу тільки о 3:10. На місці пожежі було виявлено тіло загиблого господаря, чоловіка 1956 року народження. Тіло загиблого було направлено на судово-медичну експертизу для встановлення достовірної причини смерті. We'll be right back.